Йдуть пращури з волами і кіньми, натомлені, уже чумацький шлях. Їх на землі немає, тут є ми, вони нас залишили, тут все прах. А там вози скриплять, цабе, цабе розноситься по всесвіту. О, ненько, твій родич, певне згадує тебе. А хтось читає Лесю і Шевченка. У небі гуркоти, за возом віз ідуть воли, а на рогах зірки. Та потемніло враз, назустріч біс. Я з України, вам привіт, полки! Недавно гостював у сатани, на пишний пир літав. Таке добро, всі люди злі, доходить до війни. А як Дніпро? Гніє вже ваш Дніпро. А як сади квітучі навесні, цвітуть собі. А люди їх не бачать, живуть якісь безрадісні, чумні. На все село стара єдина кляча. Народ бідніє, а довкола пир. Так весело, усі там напилися. Чи бачив ти загострених сокир? Почухав лобик волохатий, не дивився. Народ собі, а ми були собі. І танцювали, і вогнище палили, шкварчали цигарки, і у юрбі мені хвоста і вухо присмалили. Усі сміялись, я ж як закричу, а сатана із мене теж регоче. Та що це я із вами липечу? А відійди з дороги, бісів хлопче. Почулося. Вертаймося назад, гей, швидше, цоп! У пеклі Україна, біда! Дніпро міліє, в'яне сад, волам і коням, підкидайте сіна, дорога не близька. Там сатана, уже й до нас ті відьмаки дістались. А гейте, своїм донькам і синам скажи, щоб на болото забирались. Вертаймося, скриплять важкі вози. Це завернули пращури додому, і чути в небі їхні голоси. А злива розгулялася, від грому здригнувся світ, і блискавки мечі гострили, аж іскрилося довкола, і стало світло навіть уночі. Так ще не пахла в лузі матіола. І сонце гріє, і пташки співають, травинки шлях до сонця пробивають. Та не настала цьогоріч весна. Іде війна, йде другий рік війна. Весна й війна, слова ці не римуються, не розквітає світ, коли руйнуються. І людські долі, і хатки, і майбутнє. Та не зламати дух живий, могутній. І пишуть вірші тисячі поетів про Савченку Надію і про злети, її найвищі, над зірками, хмарами. Цей дух непереможний, смертю нарами, не залякати ту, в якої крила є, то викати в тюрмі, а той лиш виграє, хто вище ставить волю, гідність, честь. Ви бачите, кати, які в нас доньки єсть. Майдан в Росії буде! Путін не зможе тримати свою владу на крові людей. Це проти природньо. Проти людей, проти Бога і проти всього на світі. А кажете, нема в нас України. І бачить світ, надія не загине. А як мою вітчизну змалювати? Крилата птаха кинута за грати. Розірве клітку, в небеса зметнеться. О, вороги, вам підлість не минеться. Через очищення приходимо до храму. А далі шлях, ми на порозі зламу. За все розплата, навіть за дрібниці.
назвав поет цю дівчину «Орлиця». Дивіться, вороги, які у нас дівчата, не соромно чоловіки заграти, ту запротурити, яка ні в чим не винна. Надія захищала батьківщину. А ви що робите на цій землі стражденній? Тут кожна бадилиночка священна, і кожен тут козак готовий замість Наді на її місці бути. А насправді то ви у клітці, бо зросли рабами. Не виб'єте в нас волю батогами, ні градами, ні смерчами до віку. Весь світ побачив мужню українку. Це наша Жанна д'Арк. І ви злякались міцного духу, а самі зламались. Чи ви підніметесь, щоб не втонуть в болоті? Навпіл не можна правду розколоти. Ідуть бої, а серце розривається. Земля сьогодні кров'ю умивається. Ідуть пращури, гуркочуть під небесці. Тараса голос чути й пісню Лесі. Чумацький шлях проліг над Україною. Ми ще побачимо свою країну вільною. І ми колись поглянемо із неба, і пращурами нас назвуть. Не треба вагатися ні миті, варто діять. Я вірю, наша буде жить надія. Поля, які степи були, свої чужі тебе закатували, не врятували звів і вали. Уже давно каямне солоїло, і матері оплакують сині. Розів я то тебе, моя країно, останній дзвін вже вчора подзвенів. Вороги долучать наше жито, перейшли священий наш поріг. Той народ нікому не спорив, над яким зоря пала вгорі. Вже й треті півні дико відкричали, вже й скіський дух зморився у степах. Країна, ти стоїш серед печалі, семи розхристаних вітрах. Та вистачить і духу, і любові, щоб захистити те, що так болить. За Україну бійти готові, свою матусю рідну борони. Молочать наше жито, перейшли священий наш поріг. Той народ нікому не скоритий, над яким зоря пала горі. Як та хмара, гайдамаки Умань обступили опівночі до схід сонця.
Умань затопили, затопили, закричали, карай ляха знову. Покотились по базару тінні народові, покотились малі діти, каліки хворі, гвалти, галас. На базарі, як посеред моря кровавого, стоїть Гонта з Максимом завзятим, кричать удвох: «Добре, діти! Отак їх, проклятих!» Вибілений болем білий лист, а раніше легко так писалось. За вікном протяжний вітру свист, слухати всю ніч його дісталось. «Вітре, вітре, нащо ти свистиш? Тиші хочу, і хоч на мить заснути, а тепер нема на світі тиш. Он то полі край доріг зігнуті, люди йдуть, і їх не зупинить. Україна в полум'ї палає, срібна нить, незрима срібна нить, понад урвищем чиєсь життя тримає. Не чиєсь, а всі ми добрили до межі, де почалося пекло, як же ми в країну віддали. Чом від себе утекли далеко, влада вчили кланятися нас. Очі затуманені з дитинства, тхне брехнею, хоч противогаз надягай. І що не крок, то свинство. Дурять нас, вже й шкіру здаємо. Геноцид, напевне, незабаром. Чи на Україні є клеймо? Чи то свій у пеклі кочегаром влаштувався, дрова підкида? Буде всім нам перевоспітання. Люди йдуть, історії хода, ще озветься у літописанні. Ось Богдане квіти принесли, та клубок у горлі Переяслав. Де ж твої думки тоді були? Під які страшні ставав ти гасла? Вірити Московії? Безглуздя, все одно, що із небес чекати, як розбруниться суха галузка, птах без крил не в змозі вже літати. Холодно, безсніжна та зима, тільки вітер виє безупинно, та козацька виграє сурма з того місця, де удар у спину у Гонті нанесло й Залізняку. Військо росіян лихе, підступне, ми ж пройшли історію тяжку. Знов козацький кінь копитом тупне, матері простяться із дітьми, пнуться кровожерливі сусіди, розтоптали мир ви чобітьми, та над нами перемога зійде. А бруківка уманська дзвенить, люди йдуть на відкриття святині. Гонта на коні й тепер сидить, Залізняк примчався з Чигирина. Ви зустрілись, козаки, брати, і у бронзі, в вічності високій. Як до вас нам пішки не прийти? Як усі бояться влади, доки коні ваші будуть гарцювати. В небесах серед заграв тривожних разом з вами будем воювати. І ніяка куля не спроможна влучить у безсмертя. Ви ж такі, в нас живих хиткі бувають душі. Мчалось як в майбутнє із віків. Кажуть, не пускали вас чинуші. Смієтесь? Не сміють не пускать. Плата дорога, зняли ж шкіру. Хіба можна правду
пов'язати, заховати у кайдани віру. Один із Чигиринщини, другий із Уманщини, бідний і багатий. Так обратались, бо не вороги, бо їх думки і коні теж крилаті. Хоч в бронзі вони птахами летять і сяють, як півмісяці підкови, а люди в городинниці стоять. А серед них бійці-герої, вдови і діти, і матері, старі, і малі. Ось так народ єднається у горі. Є росіяни, ще є москалі, скриплять гілки від вітру осокорів. Зламати дух – то вже перемогти. Сторіччями ламають і катують, ніяк ви не отямитесь, кати. Вас ваші діти проклянуть, почують ці небеса молитви відчайдушні, і з постаменту залізняк і гонта на конях до людей злетять. І рушать попереду, і рухне вся підлота. Та, яка пнеться, захопить чуже, та, яка і своє не береже, та, яка бреше, нищить і краде, та, яка в прірву наш народ веде. І вертиться це колесо історії. Для нас це рідний край, не територія. Весь чує світ, а помогти не може. Чому так сталося? І зрозуміє Боже, бо то довірливі, то меншовартісні, а непокірливих в гулах безжалісно. І все лякали нас, і все нас били. Та є Тарас, та є Всевишня сила, багаті ми, але живемо так. Бо розкрадають нас нахабно, підло, а в вічі брешуть, на народ плюють. Сини ж найкращі на війну йдуть. І з кожного здирають все до нитки. А гонта і залізняк питають, дітки, за що ми гинули? Шевченківське за що пронизує? Де наша Україна? Обманутим нам кажуть, хорошо, ми живемо, а тут одна руїна. І на війну пішов єдиний син, а мати й голодна, й боса вдома, а той глитає, що духом лиш аршин, такі гірки влаштовує Содоми, його содомить, треба ще накрасти. Як не вкраде, то може і пропасти. Не пропаде, такі кругом відкупляться. Одні народжуються, інші купляться. Побачив Гонта і заплакав дужно. Та шкіру дерли з нього, він сміявся. А тут оте, що серцю осоружно. О ні, не це побачить сподівався. А залізняк як закричить щосили. О краю! Що зробили з тебе, милий? Та цвіт же позривали і покидали. До чого ж дожилися? Де це видано? Така вже чорна хмара наповза. Прорветься небо, душу біль терза. І повернулись Гонта й Залізняк. На постаменті пам'ятник закляк. А ми живі, а ми ще живі. Колись такі, чи соромно Москві, за все, що натворила, буде хтось. А день сьогодні трепетний, морозний, сторіччя 18-те і наше. Вони ось поруч. Хто ж про нас розкаже? Чи ці герої мужні зі світлин, яких нема на цьому світі більшим? Чи козаки, які до роковин їм квіти принесли, не поріділи нащадків Гонти і Залізняка ряди? У Тулумбаси час ударів. Стріча земляк по духу земляка і проходять через пекло і пожари майданівці, учасники війни. Які ж трагічні бачимо ми сни. Не віриться, що зовсім
поруч смерть. Ілюзій досить, під ногами твердь. І знову до залізняка і гонти ми йдемо. І нові горизонти відкриються. Ви чуєте у бронзі? Та чує, бачить, бути перемозі. Таких синів згубили ми синів. А дзвін над Україною дзвенів, і кожен починав тепер із себе. Хто я і звідки, що робити треба? Втрачаємо вітчизну ми, втрачаємо. Невже сліпі, невже не помічаємо? Комусь таки це вигідно було, щоб українських гетьманів портрети несли цинізм. Хоч шабля наголо, та в того замала чомусь кебета, а він чого не ніс орлиний дзьоб, не вуса мишачі хвости та й годі, а цей пихатий, хитруватий жлоб, а той набусурманивсь, мов би злодій. А морда розгодована така, що й три дні не об'їдеш і возами. А он гидка постава жебрака, аж очі наливаються сльозами. Випрошує, чи тужить крадькома. У кожного химерне щось зрадливе, у поглядах така скляна зима. Які ж ці гетьманята боязливі! Не підеш за такими у похід, й такі не підуть у бої жорстокі. Не перевівся наш козацький рід, ось вони гідні, помислом високі. Такі обличчя праведні, святі, які від нас не просто так ховали, щоб ми у темноті та німоті своєї пісні зроду не співали. О, гетьмани, за вами йшли полки, за вами йшла нескорена країна. Ось ви, які летіли крізь віки, у гривах кінських пісня степу вільна, підняті шаблі, очі, як зірки, горять, і навіть смерть їх не погасить. Нові приходять гонти і сірки, нові у нас Богдани і Тараси, нащадки малюватимуть і їх. Хай думають, як відшукати барви. А зараз чорний дощ, червоний сніг. Чи зійдуть навесні зелені трави? Забудь героїв, то в нікуди йти. Домалювались ми і досміялись. Як дорого прийшлось тепер платить життям дітей, вже чорні дні підкрались. Історію чи можна обдурить? Її не перепишеш і не спалиш. Це Україна у вогні горить, рятує знов Європу від навали. Себе рятує. Гетьмане, де ти? Не встиг до нас з минулого дійти? А чи кати тебе закатували? Чи перевесники не так намалювали? Останній шанс! Паде з очей полуда, і буде видно, де брехня. І люди свій відчай подолають, наче тіні, та ти всі зникнуть. Слава Україні!